Сьогодні в програмі: чому йдуть місячні під час вагітності? Як темперамент впливає на підготовку до школи? Як ми обираємо школу та найчастіше з якими проблемами зіштовхуємось? Поради спеціалістів. Якщо жінка повністю здорова, то відсутність менструації є, як правило, одним із перших ознаків вагітності. Але все частіше можна почути розповіді жінок, які народжували не один раз, що в перший місяць вагітності менструації у них проходять точно за розкладом, заважаючи виявити факт вагітності. Як таке може бути і чому йдуть місячні під час вагітності? Це не менструація, це... скажем так, кровомазание, которое, скажем так, манифестирует угрозу. Угроза прерывания беременности, она разная бывает. Бывает боли, бывает кровянистые выделения. И если детское место прикрепляется внизу матки, дно – это у нас то, что вверху, а вот внизу, там, где выход из нее, то чаще всего нарушается его, скажем так, прикріплення. Причиною виділень можуть бути різні патології, порушення гормональних функцій організму матки. Таке явище може бути сигналом про відшарування плідного яйця, що загрожує викидним. Дні гормональних вот этих всплесків вот могут давать вот такую мазню. Это не менструация, это мазня, конечно. Мазню. Вот. Ну, на это, конечно, стоит обратить внимание. И на УЗИ хорошо видно, где хорион. Из него потом будет детское место. Он передвигается, мигрирует. Он никогда на одном месте не бывает. Вот. Поэтому нужно быстренько разобраться, из-за чего у нее такой. Навіть якщо ви добре себе почуваєте, не відчуваєте болю і дискомфорту, але у вас з'явилися кров'янисті виділення, не соромтесь звернутися до лікаря з питанням, чому йдуть місячні під час вагітності. Сама по собі беременність, вона не предполагає кровянистих каких-то виділень за всю беременність. Якщо тільки там где-то что-то неправильно розположилось, вот, бывает, или в шеечно-маточном тоже такое дело, ей там места мало, кровоснабжение не очень, вот, тоже бывает. Ну, есть такие места, где это нежелательно, вот, поэтому это все никакие не менструации, это все вот под видом, скажем, проходящие вот моменты угрозы. Коли слід бити на сполох та якомога швидше звертатися до лікаря? Во-первых, меньше объем теряемой крови. Во-вторых, он никогда не темный такой. Вот. И ну, любая женщина отличит, это менструальная кровь или нет. Вот. И потом, о чем мы говорим? Мы не говорим о таких вот менструациях, которые подразумевают под собой объем теряемой крови. Это мазня. При своєчасному зверненні до фахівця можна уникнути загрози викидня. Та навіть якщо вже нічого зробити не можна, чим швидше ви поставите до відома лікаря про те, що у вас розпочалась менструація під час вагітності, тим більше шансів уникнути проблем зі здоров'ям і сподіватися на наступну, більш вдалу вагітність. Усі діти різні, і готуючи малюка до школи, кожному потрібен індивідуальний підхід. Для того, щоб адаптація пройшла успішно, психологи радять звертати увагу на темперамент. Як свідчить практика, найшвидше і з найменшими емоційними витратами адаптуються сангвініки – життєрадісні, рухливі, врівноважені дітки. Така дитина через свій темперамент просто не може довго зосереджуватися на якійсь одній справі. Це не лише властиве віку, і непосидючість піддається коригуванню. До того ж, сангвініки мають здатність відносно легко засвоїти новий матеріал. Вони швидко забувають власні невдачі, що нерідко допомагає їм стати шкільними лідерами. Найважливіше завдання батьків-сангвініків – привчити дитину до розпорядку дня та дотримуватись режиму. Ви самі, напевно, помічали, що варто такій дитині, скажімо, не доспати, або трішечки відійти від звичного розпорядку дня, як її немов підмінили. Вона стає нервовою і дратівливою.
А щоб впоратися з холериками, батькам знадобиться надзвичайна витримка. Лише вона може впоратися з агресією дитини. Щоб домогтися бажаного, він може влаштувати бучу в людному місці. Пасти на підлогу десь у крамниці. Не обійтися без спокійних обговорень з малюком усіх його вчинків та проблем. Флегматики дуже відрізняються від своїх однолітків. Неврівноважені, мляві. На мамулі цураються решту діток. Вони для них занадто галасливі, тому швидко їм набридають. Для таких дітей школа – неабияке випробування. Зазвичай у них непогана пам'ять, але й шкільні правила ніби не відповідають самій їхній природі. І щоб відповісти на поставлене несподіване запитання вчителя, такому першокласникому потрібен додатковий час. Це не означає, що діти з таким темпераментом загальмовані та некмітливі. Просто їм потрібен більше часу, щоб відірватися від власних мрій. Що слід робити батькам флегматиків? На речі, варто вкладати спати малюка в ліжко занадто рано. А вранці корисно прохолодні водні процедури. Якщо дитина занадто довго їсть зранку, можна трохи її підганяти, але не дратівливим тоном, а просто дещо підвищеним. Обережно та поступово малюка потрібно привчати до так званого ліміту часу, давши якесь завдання. Пояснити йому, що зробити це потрібно за певний час. Є небезпека, що через збільшення обсягу шкільних завдань дитина не встигатиме робити всі уроки сумлінно. І тоді властива їй недовірливість запросто закріпиться, як невпевненість у власних силах. Коригувати її поведінку може лише довірлива особа. Це зазвичай хтось із батьків. Меланхоліки врівноважені, але їхня замкненість не завжди дає батькам змогу вчасно подолати негативні емоції дитини. Мені подобається порівнювати дитину з водою. Це річка. Весела та стрімка, бурхлива або ж глибока і повільна. Вона тече собі, куди її заманеться, рухається вільно і невимушено. Але рух кожної річки визначає її річище, ті береги, які ми називаємо батьками. Тому батькам важливо бути впевненими та послідовними в думках, переконаннях і діях. У батьків є можливість обрати, до якої школи ходитиме їхнє чадо. Критеріїв багато, та найчастіше батьки обирають за зручністю. Чаще всего родители, ну скажем, не проводят такой вот опрос, не делают исследования по этой школе. Дети идут инертно, идут по школе, в школу, либо это в нашем районе, либо по каким-то другим критеріям. Не соромтеся запитувати, адже вашій дитині доведеться провести в цьому закладі не один рік. Когда вы выбираете школу для своего ребенка, здесь не нужно, скажем так, стесняться, да, и делать по инертности. Здесь нужно глубоко обследовать эту всю ситуацию. Расспросить у тех родителей, которые дети учатся уже в школе, об этой школе. Зайти в эту школу, посмотреть на лица детей. Как они себя чувствуют, а просто пройтись по коридору, если есть такая, конечно, возможность. Если есть возможность, поговорить с заучами в школе. Довіряйте своїй інтуїції та поставте себе на місце дитини. Вы как адекватный родитель, вы должны почувствовать, подходит ли вам сама обстановка вашему ребенку. Но не нужно забывать, что даже если она подходит, условия, да, и учителя, и подходит по каким-то критериям для вашего ребенка, что трудностей не будет.
трудности будут. И тут вам, как родителю, нужно понимать и знать, что вы в любом случае должны участвовать в развитии и воспитании ребенка. То есть школа не берет полную ответственность за обучение и воспитание ребенка. Школа несет полную ответственность за его образование. Усе починається з сім'ї. А родители прежде всего воспитывают первоначальные навыки, жизненные навыки, дают ощущение безопасности, учат детей общаться, контактировать с другими детками, учат вести себя в том или ином месте и так далее. То есть здесь нужно разделять четкие границы. Школа дает образование, родители дают воспитание. Коли адаптація до навчання затягується, найчастіше батьки звинувачують школу. Але причина далеко не в школі і не в самих батьках. Причина може в личностних качествах ребенка, да? В темпераменті, в характері, то, як він може взаємодействовать или не може взаємодействовать з дітками. Адаптація – це то, що ми говоримо, привикання, да, к школі, скажем так. Так как ребенку комфортно, хорошо ребенок себя чувствует, да, тогда ребенок адаптирован. Педагоги знають і практикують багато методів і форм для пришвидшення звикання дитини до нового оточення та сфери діяльності. Педагоги в силу своей профессиональной компетентности, они проявляют в своих методах те или иные, ну, скажем так, индивидуальные подходы, да, методически. Но урок идет на группу. Урок йде на клас. Не забувайте, що навчання – важка праця. Якщо ребенок, скажімо так, ну, з нормою, да, в розвитті, з нормою там, познавательних процесів, з нормою в поведінчому плані, да, емоційно-ефектної сфери, тоді він витримує це напряження, скажімо так, і об'єм інформації, да, школьної. Но если у ребенка есть какие-то проблемы, да, а чаще всего у ребенка в развитии они происходят, те или иные проблемы, да, тогда ребенку становится сложным. Не відкладайте проблеми на потім. Ни в коем случае нельзя ребенка критиковать. Особенно мы, взрослые, людям критиковать личностные качества ребенка. Наприклад, обзывати школяра лінивим або дурним. Ты хочешь сейчас играть, а не хочешь учиться. Ну, то есть, указывайте проблемные стороны ребенка, ну, скажем так, его действия. Цікавтеся справами дитини. Не соромтеся запитувати у вчителів про поведінку та успіхи свого чада. Та приймайте активну участь у житті школи. Когда присутствует сотрудничество между родителями и школой, да, это позитивная динамика помощи в развитии ребенка.